Молитва людська є, немов до поля, на небо дивиться над ланом жив. Струнка тонка самітна серед поля, хитається від вітру та дрижить. Добрий день, дорогі бориславці та гості нашого свята. Вже стає доброю традицією наша зустріч на святі Лемківської пісні. І ми раді щиро вітати вас у цьому затишному залі. Сподіваємося, що ви отримаєте сьогодні неабияке задоволення від милозвучності лемківських пісень. А розпочинаємо ми наш концерт традиційно. Народний хор Лемківська студентка, керівник Остап Сальва. Ніна Вікторівна, Лемківська, вітаємо. Thank you.
хвилі. Кожна мить знов родить другу мить, і перша в другій спить, обік у третій, та як вежа. Час виростає, і меж немає, і нас ні мить. Так на минулого й майбутнього раменах повішеному у плахту долю нашу. Ми ланцюга поодинокі звена, ми відтинок малий зі стрічки часу. Кет мій прийшла карта, лемківська народна пісня. Для молодих плечей легкий є неба в'юг, в одноманітності не явиться нам позір. О, не словами уст, але словами рук співати будем пісню на житті порозі. Лемківська народна пісня «Ішло дівча», обробка Остапа Сальва. Що більш даєш і щастя, і красу, і сум, і горе.
Богдан не вмер ще. Вітай, життя, і на привіт тобі я понесу м'яке, та в панцир крицевий закуте серце. Лемківська народна пісня в обробці Остапа Сальви «Ой, не буду». А зараз я хочу запросити на сцену колектив, який запам'ятався нашим бориславцям з минулорічного кермешу. У нас по сусідству у Трускавці у дитячій школі мистецтв є надзвичайний колектив. Танцювальний дитячий колектив, який називається «Золоті діти». І керують цим колективом подружжя Мойсеєнків Олександр та Ніна. Вони здобули за 5 років свого існування уже великих здобутків. Я зараз тільки прочитаю найвизначніші з них. Вони володарі гран-прі всеукраїнського конкурсу фестивалю народного мистецтва «Кришталевий Трускавець». Вони володарі гран-прі міжнародного фестивалю «Перлина Азову». Просто золоті діти із танцювальною композицією «До ходу». Зустрічайте!
сцені тих наших золотих дітей. А зараз, як я і обіцяла, я запрошую відому у Тернополі солістку, бандуристку, лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів Надію Кулик. Зустрічайте! У виконанні Надії Кулик прозвучала лемківська народна пісня «Зозуленька кукар». А зараз слухаймо «Заграй ми, цигане старий». Заграй мій цигане старий, пісні, що ти пам'яташ, винателям заплачу ти, як ти
Діко, прошу виконай нам якусь веселу пісню, будь ласка. Яка то буде? Ішла Марина, лемківська народна пісня. Ішла Марина, безліковина, Саню пан Шатер, з пляшечком вина. Саню пан Шатер, з пляшечком вина. Почкай, Марино, доп'єш вина. Будеш червона, як та калина. Пане Шантарю, не соловина. Бобівна сила на руках сина. Бобівна сила на руках сина. Ішла Марина, безліковина. Саню пан Шатер, з пляшечком вина. Саню пан Шатер, з пляшечком вина. Солістка, вокалістка, княгиня з Тернополя Надія Холик. А зараз я знову запрошую на сцену дитячий танцювальний колектив «Золоті діти» з композицією «Дівчата не з нашої вулиці». Зустрічайте!
з квітами. Я запрошую на сцену керівника цього танцювального колективу. Раз квіти будуть призначені для них, вони будуть отримати адресата. Підтримайте. Біжи за куліси і там знаєте. Діти переодягаються, напевно, будете з ними, тому що вони ще готують вам сюрпризи. Виходжу в сад, як сонце гасне, і вечір, мов струна тремтить. Життя звабливе і прекрасне в одній хвилині пережить. Виходжу в сад, слова зриваю, дерев натхненних щедру дань. Ой, хлопче, хлопче, ти в отчаю, красі нестямній в очі глянь. Ці прекрасні слова лемківського поета Богдана Ігоря Антонича навівають ліричний настрій. І цей настрій нам зараз дуже потрібний, тому що я запрошую на сцену хлопців, які викликають у серцях дівочих романтику, сум, палкі кохання. Зараз на нашу сцену вийдуть високі, синьоокі, талановиті. Ну я не вмію підібрати ще інших слів. Ну просто незвичайні. Квартет Четелі. Зустрічайте! Доброго дня. Ми вас раді бачити. Сподіваємося, що ви нас також раді бачити. Ось поки хлопці підключаються, я трошки розкажу про них. От зразу біля мене стоїть як кардіоніст. Руслан його звати. Ось дуже любить грати на кардіоні. Знаєте, ми раз прийшли до нього на дачу. Дивимося, Руслан сидить на лавочці, грає на кардіоні, а жінка дрова рубає. Я кажу: Руслан, як ти совість маєш, жінка дрова рубає, ти на кардіоні граєш? Каже: Юрій, що я винен, що вона на кардіоні не вміє грати. От так зразу далі стоїть Ерік. Ви знаєте, у нас після репетицій часом таке буває, що ми любимо собі трошки. Ну і так день, другий, третій. Кожен день приходить жінка, каже: слухай, Ерік, ти вже скоро від тої горілки, ти вмреш. А той довго не думає, бере її за руку, веде на цвинтар, приводить до свіжої могили, обкладеної вінками, каже: дивись, видиш, від жінки, від дітей, від тещі, від друзів, від горілки ще ніхто не вмер. Ну а там той третій, то Остап. Остап, ми коли після того діла вже йдемо додому, кажемо: Остап, ти вже такий файний, що ти жінці вдома скажеш? Він каже: я їй скажу: добрий вечір, а вона всю решту. Ну а про себе можу сказати хіба, що я маю дві хороші риси. Я скромний і дуже гарний. Гурт Четелі. Мій сильний коничок знає, де має йти, знає, де має йти. До моєї дівчини буде я носити. До моєї дівчини буде я носити.
сиві конику, на сиві конику. Злітайте, люди, злітайте, люди, злітайте країну. Злітайте, люди, злітайте, люди, злітайте країну. Це була лемківська пісня «Я їду селом», а зараз «Шабелина». Ой, хмариця, туманиця, дрібні дощі йдуть, а мої жовнярики мед горілку п'ють, а мої жовнярики п'ють горілку, ще й наливку, і ягідки, та й ще й собі з поля споглядають на чужі жінки, та й ще й собі з поля споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як той маків цвіт, а ти ж мені, моя шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені, моя шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, моя шабелино, та й за острий край, кину я ж тебе, моя шабелино, глибокий Дунай, кину я ж тебе, моя шабелино, глибокий Дунай. Плавай, плавай, моя шабелино, вчися плавати, а я піду молодожоня жінку глядати, а я піду молодожоня жінку глядати. А як я собі, моя шабелино, жіночку знайду, тоді я ж тебе, моя шабелино, до боку припну, тоді я ж тебе, моя шабелино, до боку припну. Ой, хмариця, туманиця, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють, а молоді жовнярики мед горілку п'ють. Зараз заспіваємо для вас пісню Володимира Івасюка «Там за горою». Там за горою, за Грем'яною, стоїть калина над рікою, а біля неї дівчина жде, чому скоханий не йде, а швидка річка біжить хлопоче, шалений бій, спинить не хоче, і не
юний хлюпоче, шалений бій, звинить не хоче, і дивиться дівчина в воду, не боїться коханий роду. Там за горою, за крем'яною ступає легінь, під рікою стихають хвилі, руки зрі, і сяє щастя по всій землі. А синя річка лише хлюпоче, вібравши зорі у свої очі, і місяць грив одну калину, любов не знає повік зубину. А синя річка лише хлюпоче, вібравши зорі у свої очі, і місяць грив одну калину, любов не знає повік зубину. А синя річка лише хлюпоче, вібравши зорі у свої очі, і місяць грив одну калину, любов не знає повік зубину. А синя річка лише хлюпоче, вібравши зорі у свої очі, і місяць грив одну калину, любов не знає повік зубину. Вчителі! Вчителі! Ігор Мельник, Руслан Гузок, Ерік Литвин, Остап Сальва. Виконавець, котрого я зараз хочу запросити на нашу сцену, є новатором своєї справи. До нього ще ніхто не виконував лемківські пісні на губній гармоніці. На сцені Володимир Фекете. Зустрічайте! Допомагатиме йому Ерік Литвин.
як у нашому місті, так і за межами нашого міста, або навіть і нашої країни. І здобув свого глядача, деякі глядачі спеціально йдуть, як то кажуть, на нього дивитися. А мені особливо приємно його представляти, як свого батька. Лемківський гуморист Микола Прибило. Зустрічайте! Дай вам Боже всім здоров'я, лемки, лемочки і лемусі. Рік тому, як ми бачилися з вами, як видите, я вже встиг і вирости з того жупанчика, час швиденько летить, так летить швидко, що не спієш оглянутися, як за плечима вже рік і минув. Як казав мій кум, каже, швидко бо було добрі, Колю, але час так скоро летить, та як Богдана летить скоро, та як земля ще обертала довкола сонця, та як сонце на місце стоїть, звізда на небі, та і так світ, і час, як ішов, так іде. Ні, час летить, бо пам'ятам, як я полюбив свою кохану, раз, два, три, а то і 4 рази і у світат. А тепер раз, два, рідко, коли 3, і вже рік перейшов. Буду до вас бесідував по-лемківськи, бо на лемківськім воно має своє забарвлення, свою колористику і ліпше вмій бесідувати, бо то швидко взяти за життя. Швидко взяти за життя. Бо і я бачу, що я мам проблеми тепер з очами. Пройшов рік, 2, а мені щораз з очами гірше. Бо ще рік тому, як я бачив одну кобіту, то аж мене трясло цього. І мені бунтувало швидко, а тепер зараз смотрю, а ніч немає. То, напевне, очі, то я піти до лікаря, не провірити зір. Spotkali się 2 kumy i krywat kum, zabik się trymat. Co z tobą? Bolej mnie tu w kryżach, miasto liło, jak jem zaliwał fundament. No to pewno, że tak, ty już chciwe życia harujesz, ty jestem młody już, trzeba się przeszanować. A w likaria byłeś, a do jakiego likaria pidu? Я ти дам адрес одного невропатолога в Бориславі, дуже відома людина, już не одному поміг. І тобі поможе. Пішов і кум до лікаря, а тот чогось відує, болить вас болить. А як спите? Ну то мушу лягати на бік і так ноги під себе скую, шукам собі таку позицію і так засинам. А ну зогнітеся, кус. Зогнувся він, а так менше болить. А іще ся зогнійте, іще ся зогнув так менше. А іще ся зогнійте більше, то іще зогнув іще більше. А тепер? Ну а тепер праві не болить. Ну то тепер так ходьте. А що ж тебе нового? А що нового синця мій оженив старий був кавалер? Мав ж понад 50 років маємо гризоту з ним. Ну і кого собі взяв? А взявся по інтернету вибрав, бо тепер з цим проблеми не є. Яку хочеш, ну і напевно як загадна. Так було в інтернеті написано 60, 90 на 60. Ні 90 на 60 на 90. То якась моделька, так відео без їй. 90 кіля ваги, 60 років і 90 доларів пенсії. Не гнівайтеся, що вам повідам швидко про старих людей. Бо над старим ще можна сміяти, над каліком ні. А над старим можна, бо то не гріх. Посідали собі 2 старих під грушком, перед воротами, під хатом, сидять, одно до другого ся прихилило. Ой, Боже, Стефане, пам'ятаєш, як ми то були молоді, як ти мене тут чугував, а як ти мені так по шиї,
і мене так шептав на ухо, а як з зубами за ухо мене так легко кусав. Як мені було приємно, як я то не можу забити. А він стає і каже: де йдеш, Стефане? Та йду по зуби. Гмелець старий Лемко лежить на постелі, тримає його жінка за руку. Стефко, już mi недовго, повіч мій, чий то я діти кормлю, бо ці весело повідать, вже не свої. А я би хотів знати, бо хлопи як дуби, по 2 метри росту, вага і здібна, лим єден такий ся вдав, такий якийсь скочурблений випірдок, і на їсти не хотів від маленькості, і тупий, що не ж нарахувати, і має 22 роки. То третій, повіч мені, чиї то діти. Ну, я би ти повіла, а як не гмреш? Ну, але не повіч, зато бо хочу знати, правду хочу знати, але спертий, прикрий. Мусиш, хочеш знати, як już так хочеш знати правду, то тот випірдок твій. Клигав старий, виздоровів, гмелець Стефка стара. Знаєш, що, Штефан, ще mi недовго лишило. Шиток маєток і реманент oddasz хату старшому синові. Землю запишеш на молодшого сина. Але що я тобі буду повідав? Повідала, і ще не вспіє моє тіло застити, як ти ще ожениш. Ні, не буду ще женив. Та чом би ще не женив, та так є ще хлоптугий. Не буду ще женив. Зато бо ліпшого від тебе не найду, а таку саму не хочу. На Новий рік вбираємо нашу ялинку на площі. Стою збоку, смотрю, на драбині 2 електрики. Ся між собою сварять, що си один до другого руками махать, мало ся не б'ють. І нарешті іде стара баба, а один з них повідать: прошу, бабцю, подайте мені той дріт з землі. Бабця взяла той дріт і дала електрикові. Той вже мені каже: видиш, Василю, а ти казав, що то фаза, а я казав, що то муль. Але вже за тобою гонила. Кумо, але ти гониш, як куля по тім базарі. Як я тебе давно не виділа, матко боска. Як ще чуєш? Та як ще чуєш? Та крижі мене болять. Та і печінка, і підшлункова. Спати не можу. Нігде б не повіла. Та так гониш, як куля, ходиш по базарі, як пава, хлопці за тобою озирають, зіли биття очами. Йо, jedno місце мам здоров'я, і то не заздриш. Але як так ще зле чуєш, ну то я ти дам раду. Дам ти одного лікаря, дуже відомий невропатолог у Бориславі. Шатка вас знає, так лікує, що страх. Підеш до нього і він ти раду дасть. Дала му адрес, і вона пішла. Приходить до лікаря, і той лікар бере її розобрав, як кожен любить розбирати побіто. І ту щупать, ту вухо приложив, ту щупать, і пише. Далі той рецепт, а вона читає. Тут прикладувати
грязь з Чорного моря, то прикладувати грязь з Куяльника, а там бурштинову грязь з Балтійського моря. І що лікарю, мені допоможе? Ну не знаю, чи ти поможе чи ні, але до землі треба привикати. Ну і тепер моє спостереження моє, бо то в кожному випадку є щось смішне. Я не хотів то доповідати, але я вже посмотрів 9-й квартал і подивився, що вони там глупо бесідують. Та думаю, я вам дам що таке повім. На Рогатці на другий маршрут в автобус маршрутку ще пхає кобіта, повно забито. Пхається з мішком таким, з пакетом. Хлопи, уважайте на яйці, хлопи, уважайте на яйці. І ще пхає, а хлоп каже, та бійтеся, бабо, Бога, та десь з тими яйцями пхаєте, та почекайте другу маршрутку, байті то яйці, то чвоки. Так що хлопці, уважайте на другий раз. Ну і буду кінчити, бо ще довга програма там далі є. Але хочуся звернути до вас швидких гленків, до русинів. Кожна національність, народність має своє національне свято. День Патрика – то є свято для ірландців, де б він не був, бо я єдиний. А він в той день підніме кидіжок за здоров'я ірландців. День Фатими, Фатима – то є для іспанців. У нас загальноукраїнське свято – то є Покрова, де би українець не був, він то святкує. А для русинів-ленків є свято Русаля. Власне, так називається Полинківське свято Святої Трійці, Зелені свята, свято Русаля. І є таке привітання русин, русина, вітер з Русаля. Де би це не були лемки, лемчата, лемочки, лемусі, в любому кінці світа в той день згадайте про наш нарід, його нещасну долю і про те, що є надія на світле майбутнє. Веселих свят вам, дай вам Боже швидким здоров'я. На цю сцену здобув вже неабиякої популярності своїх палких прихильників і випустив компакт-диск. Ерік Литвин та Наталія Антоник. Дует «Етерна». Зустрічайте! Зайшов місяць за хмару, і не видів już пару, що робили oni там.
ночі, над вітри горами гне, лепотоки пані споминають за ними, споминають за ними лем. Лепотоки пані споминають за ними, споминають за ними лем. Споминають за ними лем. Споминають за ними лем. регіоні, вони ще перед вами виступлять сьогодні. А зараз молода співачка, яка вийде перед вами на нашу сцену, підготувала спеціально до нашого сьогоднішнього свята лемківську народну пісню. Лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів Яна Гавришук «Ой, співаночки мої».
співачка. А зараз я запрошую на сцену дівчаток із танцювального колективу «Золоті діти», які виконають композицію «Карічка».
та уся українська поетична інтелігенція відзначає сторіччя з дня народження видатного українського поета лемківського походження Богдана Ігоря Антонича. Народжений в селі Новиці Горницького повіту, в родині священника, він здобував освіту у Львівському університеті, де й відбулося його становлення як поета-романтика. Різноплановість його обдарувань, а він малював, грав на скрипці, компонував музику, створили його романтично-ліричний світогляд. І мелодія та ритміка його віршів зачаровують. Усі вірші, які сьогодні звучали у нинішньому концерті, вийшли з-під пера талановитого поета. І хоч дуже рано, на 28-му році життя, закінчилася його пісня, нам завжди запам'ятаються його слова. Вернувся я, де вільхи й риби, де м'ята, іви, де квітчасті стіни, і знов цілую чорні скиби, припавши перед сонцем на коліна. Ой, похилилась надо мною, як мати понад силом полум'яне, і знов мене земля напоїть, мов квіт росою, поцілунком тьмяним, і чорні скиби, і сині плавні, на плоті хмари, наче плахти висять. Тут я, у кучерявім травні, під вільхами і сонцем народився. А зараз, шановні друзі, ми продовжуємо наш концерт знову на нашій сцені. Лемківська студентка під керівництвом Остапа Сальва. У виконанні хору звучить лемківська народна пісня «Полетів би на край світа». Полетів би на край світа, як вітеречко
та заступника міського голови Марію Павлівну Граблюк. Дуже вам щиро вдячні за увагу зі сторони мерії міста. Запрошуєтеся на сцену. Шановні учасники нашого свята, дорогі наші бориславці, судячи по ваших численних оплесках, мені здається, що ви дуже прекрасно відпочили і отримали масу задоволень. І тому від себе особисто, від всіх вас, хочу подякувати цьому колективу і всім, хто приймав сьогодні участь у нашому концерті. І побажати їм міцного здоров'я, щастя, достатку і нових творчих звершень. За вашу працю, шановні, грамотою Бориславської міської ради хочемо нагородити голову міської громадської організації «Лемківщина» за значний внесок у розвиток самодіяльного хорового мистецтва, збереження, розвиток та популяризацію лемківської культури Піаніно Начес. Учасник народного хору «Лемківська студентка» Василь Бойко. Учасник народного хору «Лемківська студентка» Роман Сенько. Учасник народного хору Микола Привило. І учасниця народного хору «Лемківська студентка Марта Ільєнко. Шановні бориславці і всі присутні в цьому залі, сьогодні не тільки свято лемківської пісні, але й свято зіслання Святого Духа. І тому всім вам бажаю, щоб Господь Бог зіслав на ваші сім'ї, родини тільки щедрість і благодать. Бажаю вам мирного, безхмарного неба. Як нас кажуть на Україні, українська приказка, мирного, безхмарного неба, свіжого українського хліба, чистої джерельної води і ніякої вам біди. Щиро вам всім зичу, щоб вас в житті, щоб вас ніколи не покидала віра в краще майбутнє. Завжди в житті супроводжували надії, а серця ваші зігрівала любов. Шановні бориславці, дорогі наші учасники хору, шановний керівник, я хочу сказати таку святу істину, що Борислав завжди славився нафтовидобутком, промисловістю і талантами. Нафтовидобуток з роками зменшувався, підприємства закривались, але наші таланти Борислава примножувалися. І один із таких талантів, з таких самородків художньої самодіяльності є в нашому місті наш художній такий колектив хор «Лемківська студентка», який об'їздив уже не одне місто Львівщини і далеко поза межами України, який зривав багаточисленні оплески, яким аплодували і в інших містах, і керівнику якому може позаздрити не один колектив на Україні. Я вдячний
хочу побажати сьогодні цьому колективу творчих злетів, міцного здоров'я, успіхів і щоб їхні концерти були при такому найбільшому залі, щоб їм аплодували ще довгі і довгі роки. Дякую вам за вашу працю. А ми продовжуємо свою програму прем'єрою лемківської народної пісні в обробці Остапа Сальви «Буде ярмарк». Che
щиро вдячні за теплий прийом, за такі гарячі оплески, за вашу підтримку. І хочемо з нагоди сьогоднішніх русальських свят побажати вам бути завжди під Божою опікою, пам'ятати свій рідний край, любити мову та звичаї. І хочемо завершити наше сьогоднішнє свято піснею, яка дорога серцю кожного лемка, яка стала неофіційним лемківським гімном. Гори наші. Дякую хору і музикантам. Дорога Бориславська громада! А зараз невеличке оголошення. Наступної неділі у цьому приміщенні відбудеться за чисельними побажаннями і звертаннями глядачів ще раз відбудеться концерт світлої пам'яті Володимира Івасюка. Ми усіх запрошуємо сюди, до цього залу, у неділю 14 числа о 16 годині.